На календарі 12 квітня інформаційний випуск програми «Час» готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги підготували інформацію про наступні події. Поховання героя. У Рахові попрощалися із загиблим в зоні АТО. Шини та обурені люди. Історія, пов'язана із пограбованим банком Мукачеві, продовжується. Безпека людей, пошкоджені мости. День хвороби Паркінсона, життя із недугом. У Рахові попрощалися із загиблим ще наприкінці минулого року в зоні АТО Тимофієм Генішем. Чоловік, якому ще жити і жити, 1983 року народження, помер на війні. Провести його в останню путь зібралися товариші по службі, рідні, знайомі та просто небайдужі рахівчани. У Рахові попрощалися і старшим солдатом 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Тимофієм Генішем, який загинув від міни 17 грудня 2017 року у селищі Зайцеве Донецької області, не доживши до ротації практично місяць. Цей день для міста Рахова усугубляється скорбю і ще тим, що ми всі зібралися у центрі нашого міста Рахова, даби провести в останню путь, і як тому належно. Хоча вже пройшло і багато часу, але придати тіло землі новоприставленого воїна Тимофія. Мужній, добрий та люблячий. Саме таким рідні та знайомі запам'ятали Тимофія. Тисячі українських хлопців загинули за нас з вами. Вони загинули за наше життя. Пам'ятаємо про це. Пам'ятаємо щодня. Молимося, щоб ця кривава війна скінчилася. Молимося за вас, хлопці. Народився у 1983 році, закінчив школу, потім працював у будівельній організації. Також у пожежній частині, службі автомобільних доріг і вже звідти, після початку війни, не зміг не піти добровольцем захищати рідну країну від агресора на Сході. Він був дуже щирою, доброю людиною, в якої було дуже велике серце, в якого була дуже хоробра душа, і він був дуже завзятим солдатом, який був готовий на самопожертву, який віддав своє життя у жертву за Україну, за нас, за наше мирне життя. Провести в останню путь та вклонитися загиблому прийшли також колеги та друзі. Я вдячний судьбі, я вдячний нашій ненькій Україні за те, що я служив з такими людьми, як він. І сльозами на очах, квітами та оркестром піша похоронна процесія пройшла Раховом. Дуже спокійний хлопчик, дуже поважав нас всіх сусідів, допоміг, коли треба було, при потребі. Все найкраще тільки можу сказати за нього. Мама, тато померли, немає вже покій. У Мукачеві вкладники заблокували шинами входи в банк. Нагадаю, більше місяця тому установу пограбували, і люди, що тримали там свої кошти, втратили заощадження. Зараз постраждалі вимагають, аби їм повернули гроші. А іншого виходу, окрім того, як влаштовувати такі акції протесту, люди не бачать. На місці події була й наша Олександра Балох, тому подробиці вже за мить. ВІС-банк знову у центрі уваги. Більше місяця тому сховище установи пограбували. Люди втратили свої заощадження, коли їм повернуть гроші. На це питання досі немає відповідей. Постраждалі у цій ситуації влаштували акцію протесту і вимагають повернення коштів у найкоротші терміни. Ми вже місяць нормально чекали, що будуть возвращати наші гроші. Нічого не роблять. Це ми даємо тільки перші знаки і для міліції, щоб робили слідство. Люди кажуть, від моменту пограбування банк жодної компенсації не сплатив. За їхніми словами, є ймовірність, що таким чином просто тягнуть час. Таке враження, що про нас вже всі давно забули. Ми зверталися з жалобами, ми писали у львівський філіал, у головний офіс писали. Тепер банк від нас вимагає, щоб ми предоставили довідки, щоб ми предоставили декларації і тому подібне, що де ми взяли ті гроші. А річ у тім, що існує два види вкладів в банку. Перший депозит, тоді частина цього вкладу у розмірі до 200 тисяч гривень гарантується фондом гарантування вкладів населення. Також є послуга, яка називається оренда сейфів. У цьому випадку банк не знає тієї суми, яку люди зберігали у комірках. Ось він і основний юридичний момент. Про це заявив людям керівник роздрібного бізнесу ВІС-банк. Всім постраждалим, які постраждали внаслідок цього зухвалого пограбування, було надіслано два листа. В останньому листі було запропоновано людям надати інформацію, документи
які підтверджують наявність цих коштів в скриньки. Це для того, щоб з'ясувати кінцеву суму збитків, зрозуміти шляхи, яким чином цю ситуацію врегульовувати. Постраждалі ж кажуть, представники банку спілкуватися із людьми не хочуть. Ніхто з нами не хоче говорити. Ми приходили неоднократно. І фактично банк своїми діями, особливо тим, що він найняв проти нас юридичну групу за кошти, то їм гроші коштує. Дайте їх нам. Відповідно, для того, щоб все правильно зробити в правовому полі, тому що будь-які ці виплати, вони пов'язані, по-перше, з джерелом виплати, по-друге, з оподаткуванням цих виплат, а для людей це не є доходом, це треба все зробити правильно. І відповідно, є юридична компанія, яка супроводжує цей процес. Проте людей такі відповіді не заспокоюють. Коли їм повернуть гроші, так і не почули. Коли гроші ставилися в ячейку чи цінності якісь, ніхто не вимагав ніяких документів. Люди, які не постраждали безперешкодно, без різних підтверджуючих документів, забирали власні кошти, навіть без опису. Ніхто їх навіть не питав. Хто не постраждав, прийшли, забрали кошти і все. Коли ми ставили, ніхто не робив ніякого опису, процедури не було ніякої. А зараз, коли грошей не стало, треба комусь щось доказувати, звідки ті гроші взялися і так далі. Тобто банк реально переговори не веде нормально. Тобто листи, то не є переговори. Люди кажуть, боротимуться до останнього, бо для когось ці кошти були єдиним заощадженням. За розвитком подій стежитиме і наш телеканал, тому більше інформації чекайте у наступних випусках новин. Нещодавно начальник Держаудитслужби Закарпаття виявив у своєму робочому кабінеті прослуховуючі та відеозаписуючі пристрої. Він звернувся до правоохоронців із питанням, чи відкриті проти нього кримінальні провадження. І чи ці дії є санкціонованими. Про це розлогіше розкаже моя колега Мар'яна Мартин. В задній панелі шафи виявив отвір, в який вмонтований відеозаписуючий пристрій. Камера була розташована прямо навпроти робочого столу чиновника. На боковій його частині він знайшов звукозаписуючий пристрій, а у приймальні під ксероксом цілу купу апаратури, за допомогою якої, імовірно, і проводилося стеження. Це от антена, вінчестер із відеореєстратором разом, кабель їхній, 3G модем, роутер, блок живлення, все от їхнє підключення. Застереження велося от із цієї ручки. Таку знахідку виявив у себе в кабінеті наприкінці березня начальник Держаудитслужби в Закарпатській області Володимир Бойко. Він звернувся до правоохоронців усіх інстанцій, аби ті повідомили, чи шпигували за ним санкціоновано, і днями отримав відповідь на свої звернення. Після того, як я виявив у своєму кабінеті прослуховуючу і відеознімаючу апаратуру, я направив інформаційні запити до Управління Служби безпеки, до Національної поліції, до прокуратури області, а також до Управління захисту економіки. На даний час я отримав усі відповіді на ці інформаційні запити, і з них слідує, що жоден з цих правоохоронних органів не розслідує щодо мене будь-якого кримінального провадження. Мені не надано статусу ні підозрюваного, ні обвинуваченого, ні навіть свідка чи будь-якого іншого процесуального статусу. Апаратуру вилучено слідчо-оперативною групою СБУ. Правоохоронцями підрозділу розпочато кримінальне провадження. Я вважаю, що ця апаратура встановлена незаконно з метою, можливо, взяти під контроль мої дії для того, щоб потім десь впливати на рішення, які приймаються органом державного фінансового контролю. В будь-якому випадку це не вдалося, і надалі ми будемо продовжувати працювати виключно в межах законодавства. За моєю заявою, розпочато кримінальне провадження з приводу факту виявлення в кабінеті незаконних прослуховуючих і відеознімаючих пристроїв. На даний час це кримінальне провадження розслідується Управлінням Служби безпеки України в Закарпатській області. Чиновник підозрює, що це запросто могла бути і провокація від доброзичників. Хто ж міг стежити, підозри має. Однак на камеру, поки триває слідство, говорити не хоче. Посаду у Держаудитслужбі Володимир Бойко займає з березня 2017 року. У 2015-му ніс службу в зоні проведення АТО. Також був народним депутатом України 7-го скликання. Сьогодні вранці 12 квітня розпочалися роботи на дорозі Н-09 в межах Хуської об'їзної з подальшим просуванням в напрямку Мукачева. Роботи ведуться завдяки платникам податків в рамках митного експерименту в Закарпатській області. Виконує роботи фірма ПБС. Прийшла весна, і вже традиційним символом цієї пори року є розбиті автошляхи. На окрему увагу заслуговують мости. В Мукачеві їх декілька, і практично жоден не може погодуватися відмінним станом. Чого не скажеш про занедбаність. Тему продовжить моя колега Яна Шершун вже в наступному сюжеті.
В Україні 9 тисяч мостів в аварійному стані. Мукачівський не виняток. З року в рік ремонти, якщо й проводять, то неякісно. І навесні ситуація стабільно аварійна. Кількість ям, їхня глибина та ширина просто вражають. Виїзд на смугу зустрічного руху, зупинка посеред дороги, небезпечні маневри. Це звичний день автомобілістів, що перетинають Берегівський міст. Півкілометра пекла для транспортних засобів. І так з року в рік. Прошлий рік ремонтували, десь рік пройшло всього. Значить, я присутствував, коли ці ямкові ремонти робили, і сказав їм, що треба робити качественно, значить, всю ямку вичистити і залити бітумом качественно. Вони сказали, що нам немає часу на то діло все. І зробили так, як говориться, щоб лише отмазатися, що ми зробили. Важлива транспортна артерія міста. Тут щодня їздять сотні авто, вантажівок та автобусів. Багато місцевих нарікають, що автошлях псується через тонаж великогабаритних транспортних засобів. Однак якщо, як належить, відремонтувати дорожнє полотно, надія є і в якості прикладу наводять Паланківський міст, який 2 роки тому відреставрували, і по сьогодні він у доброму стані. За утримання дорожнього покриття мосту відповідає служба автомобільних доріг у Закарпатській області. Адже ця частина дороги на балансі цієї структури. Однак підпорядкування мало цікавить водіїв. Люди вимагають якісних доріг. Нікому нічого не треба. А треба б ремонтувати. Видите, як машину лупкують? Вон. Все мало того. Тормозний шланг. Видите? О! Я пішком ходжу, і в мене машина є, а пішком ходжу, тому що боюся другим людям навредити самому собі. Щодо інших переправ у місті, то наступний об'єкт, що заслуговує на увагу, міст, що веде на ринок Гід. Тут питання не лише до дорожнього покриття, а й до підпірних стінок. Визначити аварійність ми не в змозі. Тут свої заключення мають давати експерти. Проте неозброєним оком видно, що ремонт їм не завадить. Тим паче, що щодня тут ходять чимало людей, які не звертають увагу на небезпеку зверху. Капітально відремонтувати міст можна, але для цього треба кошти, які цьогоріч, зі слів депутатів, з місцевого бюджету на нього не виділили. Натомість побудують вулицю Шептицького. Це та, що веде до супермаркету «Сільверленд». Для нас найдивнішою є дорога Шептицького, капітальний ремонт, на яку передбачено більше 10 мільйонів. Я вважаю, що краще би ці гроші пішли, наприклад, на реконструкцію цього мосту, на капітальний ремонт. Головне, щоб мости в Мукачеві не втомилися на зразок Шулявського в Києві, бо наслідки можуть бути плачевними. Сьогодні, 12 квітня, в Мукачеві з мосту, що на вулиці Томаша Масарика, стрибнув чоловік. Сталося це близько 12 години 30 хвилин. Його доставили до відділення Мукачівської ЦРЛ. Стан 35-річного чоловіка важкий. У нього численні травми. Черепно-мозкова травма, травма хребта. Крім того, у чоловіка розрив селезінки. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Встановили, що з мосту стрибнув місцевий житель Мукачева, 82-го року народження. Внаслідок падіння Мукачеві отримав важкі травми та доставлений до реанімаційного відділення місцевої лікарні. Поліція наразі встановлює всі обставини даного інциденту, відомості відповідним чином зареєстровані та вирішується питання щодо правової кваліфікації даної події. Лікарі борються за життя мукачівця, але поки прогнози не втішні. Поступив чоловік у лікарню ще при свідомості. Знаходиться він в реанімації, його оперують. Що стало причиною спроби самогубства, наразі невідомо. Президент внесе до Верховної Ради як невідкладний законопроект щодо публічних закупівель. Головна мета – зберегти всі позитивні напрацювання ProZorro і не дати нікому дискредитувати цю систему. Він зазначив, що завдяки ProZorro лише минулого року вдалося зекономити більше 27 мільярдів гривень бюджетних коштів. Однак за час роботи системи були спроби обійти публічну процедуру торгів, маніпулювати з цифрою і сумою до порогових закупівель, а також зловживати правом на оскарження результатів торгів. Міністр закордонних справ Павло Клімкін розповів, що невдовзі Україна підпише безвіз ще з однією із країн. Текст угоди про безвізовий режим України з Македонією майже готовий і скоро буде підписаний. Він підсумував, що загалом на обидві країни чекає один спільний шлях до ЄС і НАТО. Нагадаю, що з 31 грудня також почав діяти безвіз між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами.
Через від'їзд заробітчан на кордоні зі Словаччиною виникли черги авто. Перед пунктами пропуску Тиса та Ужгород спостерігається значне накопичення транспортних засобів на виїзд з України. Для створення максимально комфортних умов та пришвидшення пропускних операцій прикордонниками Чопського загону залучено додатковий персонал, виставлено додаткові прикордонні наряди та робочі місця. Прикордонники просять з порозумінням поставитися до ситуації, що склалася. З 10 квітня на Закарпатті розпочалася спільна спеціальна прикордонна операція «Кордон-2018». Вона триватиме до 30 листопада та спрямована на зниження рівня протиправної діяльності, у тому числі на протидію нелегальній міграції, незаконному переміщенню підакцизних товарів, контрабанді наркотичних речовин, зброї та боєприпасів. Окрім прикордонників, у заході братимуть участь підрозділи Національної поліції, патрульної поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії, Державної фіскальної служби та Державної міграційної служби України. В Перечині відбувся форум бізнесу та влади за ініціативи керівництва Перечинської об'єднаної територіальної громади. Захід мав на меті зібрати під одним дахом представників влади, бізнесу та іноземних дипломатичних установ для обговорення розвитку малого та середнього бізнесу в новоствореній громаді. Докладно про сам форум продовжать мої колеги. Створити сприятливі умови для розвитку бізнесу. Таку мету поставило перед собою керівництво Перечинської об'єднаної територіальної громади. У партнерстві із Закарпатським центром розвитку місцевого самоврядування у Перечині пройшов форум бізнесу та влади. Наша така більш деталізована тема – місцевий економічний розвиток. Ми над цим працюємо. Звичайно, вона ділиться там на проєктний менеджмент, на туризм, потім на транскордонне співробітництво. Оці три напрямки, які ми готові провести, і декілька серій заплановано ще цього року не тільки у Перечинській об'єднаній громаді, а в всіх об'єднаних громадах та всіх районах. Не маючи року, Перечинська об'єднана громада намагається власними силами поповнювати бюджет, не чекаючи державних субвенцій. І як зауважив її голова, саме бізнес є одним із основних його наповнювачів. Тож чим більше підприємств буде створено на території громади, тим більше зростатимуть надходження у місцевий бюджет. Більше того, з'являтимуться нові робочі міста, які, у свою чергу, мають зменшити відтік закарпатських заробітчан. Як на мене, на сьогоднішній день найбільшою проблемою в Україні, і в тому числі в Перечині, це є відтік наших громадян, так званих заробітчан, за кордон. Тому ми сьогодні повинні працювати над тим, щоб цей відтік зупинити, а й також працювати над тим, щоб цих людей повертати додому. Якщо ми не будемо створювати нові робочі місця із достойною зарплатою, цього не станеться. Наразі в об'єднаній громаді зареєстровано 416 підприємств. Згідно експертних підрахунків, у 2018 році фінансові надходження від підприємницької діяльності становитимуть приблизно 45 мільйонів гривень. Тому з метою подальшого розвитку бізнесу на форумі було представлено ряд об'єктів та земельних угідь, які влада намагатиметься реанімувати, здаючи в оренду або ж продавати під власну справу. Ми зібрали всі вільні площі будівель, всі вільні земельні ділянки і пропонуємо зараз бізнесу, щоб вони орієнтувалися, що в нас може бути. В той же час на території нашої ОТГ працює три іноземні підприємства з іноземними інвестиціями, які є успішними. Розвивати бізнес в об'єднаній громаді планують не тільки вітчизняними інвестиціями, але й іноземними. Саме тому на форум також були запрошені представники дипломатичних установ Угорщини та Словаччини. Для них та усіх присутніх були представлені переваги ведення бізнесу в об'єднаній громаді. Середня зарплата на Закарпатті складає 6799 гривень. Про це повідомляє Головне управління статистики в Закарпатській області. У січні 2018 року середня номінальна заробітна плата одного штатного працівника становила 6799 гривень, що на 16,3% менше, ніж у грудні 2017 року. Загальна сума заборгованості з виплат заробітної плати протягом січня 2018 року збільшилася на 6,6% і станом на 1 лютого склала 2,5 мільйони гривень. У Закарпатській області обсяг експорту за січень становив 128 мільйонів доларів. Імпорт за цей же період склав понад 111. Про це повідомляє Головне управління статистики в Закарпатській області. Порівняно із січнем 2017 року обсяги експорту товарів збільшено на 48%, а імпорту – на 26,9%. На Закарпатті офіційно нараховується понад 5,5 тисяч безробітних. Це на 1,4% більше, ніж на кінець січня 2018 року. Рівень зареєстрованого безробіття в цілому по області залишився на рівні січня і на кінець лютого становив 0,7% населення працездатного віку.
початку року Збройні сили України отримали 78 тонн неякісних продуктів, повідомляє Міноборони. Про це повідомив майор Олександр Цвіліховський під час брифінгу. За його словами, за перший квартал 2018 року установи безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини провели майже 3 тисячі досліджень зразків харчових продуктів. 27 березня в українській армії повідомили, що 23 підрозділи Збройних сил України перейшли на харчування за каталогами з можливістю індивідуального коригування раціону відповідно до стандартів НАТО. Міністерство юстиції України за перші два місяці дії закону про примусову сплату аліментів видало 116 тисяч заборон на виїзд за кордон і керування авто через заборгованість з аліментів. Понад 8 тисяч боржників оголошено в розшук. Від початку року понад 837 мільйонів гривень було стягнуто на користь українських дітей. Більше 100 тисяч гривень, аби врятувати життя рідній матері. Сестри Мар'яна та Діана з Великооборезного звертаються до небайдужих краян, аби ті допомогли подолати страшний недуг – пухлина голівки підшлункової залози. Жінка потребує термінового оперативного втручання, яке в Закарпатті, на жаль, зробити не можуть. Медики направили пацієнтку до Києва в Інститут хірургії і трансплантології клініки Шалімова. Втручання коштує понад 100 тисяч гривень, та необхідної суми сім'я не має. Тож, хто небайдужий і хоче допомогти, реквізити для переказу коштів ви можете бачити зараз на телеекрані. Вперше в Ужгороді відбулася акція для підтримки пацієнтів, що мають хворобу Паркінсона. Медики, спортсмени та пацієнти наочно показали переваги та користь від занять скандинавською ходою. Розказали про можливості фізичної реабілітації та соціальної адаптації таких пацієнтів. Хворі ж у свою чергу поділилися своїми методами боротьби. Скопічний. Бачите, я вже тут зробив своє, тому що вони зносилися. Скандинавські палички та гарний настрій. Вже 5 років у такому всеозброєнні пан Георгій з Мукачева чине щодня. Чоловік занедужав хворобою Паркінсона ще у 2011 році. З того часу довелось змінити свій спосіб життя. Однак нітрохи не скаржиться. Ось з 13-го року займаюся скандинавською ходьбою. Подивився, перший раз побував у Стіна в Празі і побачив, як там ходять по такій же набережній, по з рюкзачками, пожили люди. Як ще потрібно крокувати, як крок, які все це було, і мені сподобалося, я до сих пір займаюся. У Всесвітній день боротьби із хворобою Паркінсона чоловік знову ж таки у позитивному настрої прибув до Ужгорода. Тут разом з ним кілька десятків хворих та небайдужих жителів області, а зібралися, аби взяти участь у скандинавській ходьбі. Іде, пробуємо. От, чудово, іде, да. Тільки трошки палички треба назад. Да. Інші закарпатці стоять вздовж набережної, аби підтримати пацієнтів, що мають хворобу Паркінсона. А таких у світі нині 4 мільйони. На Закарпатті ж такий діагноз мають близько 7 сотень краян. Це так зване нейродегенеративне захворювання. Тобто певні клітини головного мозку швидше відмирають, ніж їм це належало би. І з'являються такі симптоми, як сповільненість, тремтіння рук. Але сповільненість у всьому, тобто як людина говорить, як вона ходить, як вона щось робить. Ми звертаємо увагу на те, що треба далі працювати, не йти з роботи, не звужувати коло активності, соціальної активності. Тому що якщо людина вже звужить її, дуже важко це все відновити. І звертаємо увагу на те, що життя далі продовжується. На ранніх стадіях розвиток хвороби діагностувати складно. Мукачевець пан Василь спочатку звернув увагу на незрозумілий стан, пораючись на городі. Довго не міг повірити, що занедужав. Однак... От то був дебют такий хвороби, але я десь ще півроку надіявся, що не хвороба Паркінсона. Воно було незрозуміло. Потім, як поклали вже діагноз хвороби Паркінсона, тоді стало навіть трошки легше, бо поки неопределений і не віриш, що чому до тебе прицепилася така хвороба? Треба любити життя, треба цікавитися, займатися, хотіти рухатися. На сьогоднішній день медицина володіє багатьма знаннями у біохімічних і молекулярних механізмах цього захворювання. Проте істинні причини хвороби Паркінсона залишаються невідомими досі. Однак варто звернути увагу на прояв болю у кінцівках депресивних станів. Та Паркінсона – це не діагноз, а спосіб життя. Медикаменти переважно хворі отримують за державні кошти. Та головне – не тільки вчасно прийняти пігулку, а й не забувати про активний спосіб життя.
Життя – це є фізична активність, ми маємо рухатися, і для них основне – це є рух. І, ну, крім лікування, вони мають рухатися, вони мають себе відчувати, що вони потрібні, що на них ніхто не тикає пальцями, що вони, ну, можуть бути і існувати в суспільстві. Ну, а рідним пацієнтів медики радять зробити все, аби хворий усвідомив, що з Паркінсоном чи без він потрібен у цьому житті. Таким повідомленням я завершую випуск четверга, а вже завтра у програмі «Час» ви побачите. Робота на державному кордоні, правила перетину, висадка лісу – потрібна справа. На цьому у мене все. Вдячний вам за увагу. Для вас працював Євгеній Пасічник. Хорошого вам вечора і до зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!